Усіх вітаю на каналі «Сей час». Мене звати Ангеліна Пичик. І разом зі мною прямо зараз Віктор Бобуренко, експерт бюро аналізу політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго здоров'я вам! На початку нашої розмови, друзі, будь ласка, будьте активними, пишіть ваші коментарі, можливо, з чимось погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Це дуже важливо та цікаво для нас. Отже, у ніч на 18 жовтня російські війська здійснили одну з наймасованіших атак безпілотниками по цивільному населенню України та інфраструктурі. Росіяни із Курську, Орла, Приморсько-Ахторську запустили 135 БПЛА. Збито, як розказують наші повітряні сили, 80 безпілотників, 44 повідомили, що є локаційно втрачені, а ще два повернулися, точніше, полетіли в Білорусь. Лише на Київщині бойова робота по знищенню безпілотників тривала 4,5 години, розповіли місцевій владі. Також, мені видається, пане Вікторе, що під час нашої розмови о 10 годині 18 жовтня досі в Києві і, точніше, в Україні перебувають БПЛА, принаймні 10, повідомляли трохи раніше. І ще додам інформацію, що напередодні в Інституті вивчення війни говорили про те, що росіяни модернізували свої шахеди і тепер вони можуть літати вище і швидше. Пане Вікторе, як ви це прокоментуєте, як минула ніч на Сумщині, зокрема там, де ви зараз перебуваєте? Ну, засинав під постріли, прокинувся під постріли. У нас мобільні вогневі групи, якраз через Сумщину вони йдуть, і мобільні вогневі групи збивають ці безпілотники. Ну, в тому числі в межах міста кілька було збито. Ну, наче нікуди вони не поцілили, точно не знаю. Ну, принаймні в тих чатах, де я сижу, в чаті журналістів, про це не повідомляють нічого. Тобто, якби відбились, начебто. Але тривога досі в нас. Да. А як от вам видається, це вони хочуть в першу чергу по енергетичній інфраструктурі гатити, оскільки ми вже заходимо поступово в опалювальний сезон? Я думаю, що саме так вони і будуть діяти і намагатися залишити нас без тепла і світла. І знову ж вони дуже часто б'ють от шахеди, чомусь от в Суми прилітають в лікарні. В чому тут велика сермяжна руська правда? Що в них в головах, що вони б'ють по от у нас то будинок, геронтологічний центр, так званий дом престарілих, да, на Ковпака. І поруч там кілька лікарень. От вони по всім лікарням і жахкають. От. Скажіть, чи наївно думати, що там в них іноді закінчуються шахеди, боєприпаси? От чому запитую, оскільки декілька днів тому був один день, коли взагалі не залітали шахеди в повітряний простір України, це була якась дивина абсолютно. Чим це пов'язано, чи може бути таке час від часу? В Сумах був день без тривоги, це вперше в цьому році такий день був. Ну, день, ніч, добу. От, я думаю, що вони накопичують, вони десь там нароблять, потім жахнуть знову. От, і будуть такі, плюс це вони тільки шахеди, а зазвичай вони ще й комбінують. І балістика летить, і шахеди ближче до лінії фронту. Каби прилітають, ну фактично каби вже у них, вони теж їх модернізували і долітають вже до Сум. Тобто я оце зараз де з вами говорю, за 36 кілометрів фронт, то вже може, ну, долітає сюди, да. От, так що вони часто комбінують свої атаки, і одне, і друге, і третє. А зараз регулярність кабів, вона яка, ну, висока інтенсивність використання кабів саме по вашому регіону? Теж хвилями буває, що там немає, а потім бабахне, зразу кілька падають там. Ну каби вони ж не дуже точні, там куди воно летить, там воно його закинуло, воно кудись полетіло, гепнуло. Чим каби погані? Вони, по-перше, що дуже ж чутно, помітно, да, там. От, друге, там є ж там є 500 кілограмові, є тонні, а є 1,5 тонни. Ну і кажуть, є і 3 тонни, ну я таких не бачив, але я бачив воронки від полуторки і вікна, навіть от вікна в хаті в сільській складуються всередину. Причому і як з цієї сторони, де прильот, да, наприклад, так і з
з іншої сторони. Отак, ну я не знаю, це фізики хай розкажуть, що це тут таке, але ну воронки, ураження, да, от кабель це найстрашніше, ну як на моє переконання. Пане Вікторе, гаразд. Хочу з вами обговорити ще ряд важливих заяв і тем. Зокрема, тема мобілізації в Україні зараз теж ну, досить активна, не втрачає, так би мовити, своєї актуальності і обговорюється в публічному просторі. Справа в тому, що днями радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко заявив, що американські політики з демократичної і з республіканської партії тиснуть на Володимира Зеленського у питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація молоді віком від 18 до 25 років. Ну і вони аргументують це тим, що коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали чоловіків, хлопців із 19 років. Ну і тому, мовляв, натякають нам із-за океану, що лише західної зброї недостатньо, потрібна ось така мобілізація. Однак, як каже Лещенко, то Володимир Зеленський не піддається таким вмовлянням, чи правильно сказати, рекомендаціям, чи тиску. Пане Вікторе, як ви думаєте, чому саме така думка зараз є, чому таке прохання, скажімо так, а замість того, щоб надати Україні можливість, приміром, використовувати зброю далекобійну по території Російської Федерації і давати нам ще більше зброї, щоб не гинули наші військові, щоб зберегти наше молоде покоління? Ми от знаєте, мені дуже цікаво, що чому саме от Лещенко в курсі, що якісь республіканці, не названі їм на прізвище, да? Чому ці республіканці спілкуються саме з Сергієм Лещенко, який являється всього лише там членом правління Укрзалізниці? Він що, ключова особа? Він десь якусь посаду займає? Ну тобто незрозуміло таке, знаєте, як от просто давайте вкинемо. О, плюс вкинемо, що дивіться, кляті республіканці, вони хочуть дуже, щоб молоді хлопчики наші пішли на війну. От вони вимагають нам данину кров'ю, але великий лідер сучасності каже: ні, я не піддамся на це. Ну звучить трошки авантюрно. Принаймні я знаю, що да, у всіх війнах там воюють молоді, да, там ще й Цой колись співав, що там типа і кому умирать молодим, да. Давайте в 25 років кому зараз? Це, ну, покоління умовно 1999 року народження, 2000-й. Це найменше покоління в Україні. От якщо найбільше українських хлопчиків народилось в 1986 році, 380 тисяч, то в 2000 умовно десь другому, третьому, це десь менше 200, то тобто 170, 180, 190. То тобто це найменше покоління українців. Хоча, звісно, да, якщо взяти там і забирати там не тільки 99-й рік, а 2000-й і 2001-й, то це плюс 400 тисяч десь приблизно потенційно хлопців, із них можна ж там, навіть якщо тільки половину їх призвати, це плюс 200, да? Якби да, можна, але у нас не, ну, у нас достатньо резерву з 25 до 50, да? Там є, скажуть, секретний наказ зараз в Міноборони ТЦКшникам не брати людей старше 50 років, ну типа що вони ніякі там, як в штурмовках, да? От, але у нас знову ж не вибране покоління там народжених в 80-ті роки, да? Там з умовно зараз 84-му року народження, 1984-му 40 років. Тобто у нас від 35 до 40 років це найбільше покоління українців. І воно не вибрано там у нас взагалі від 25 до 40 років у нас 6 мільйонів ще є. І то є звідки тягнуть. Тому я думаю, що перше, що цей якби вкид Лещенка в суспільну площину, просто щоб а поговорим, а друге, щоб переключитися з теми, що от у нас ну, план перемоги, який якби в суспільству не зайшов. Давайте переключимося. І саме головне, щоб таким чином сказати, що а Зеленський молодець, дивіться, дбає про молодих хлопчаків наших. Молодець. От, якщо рішення таке і прийняли,
ну, можна прийняти це рішення, можна не прийняти. Я би дійсно дав би, наприклад, всім відучитися студентам, да, тобто якщо десь учаться до скількох, ну, бакалаврат там 22-23 закінчують, ну, і все, можна йти десь воювати. Нічого би страшного тут не було. Інше потрібно, щоб треба, щоб йшли воювати навчені, щоб не було там 2-3 тижні і хоп, і вже на фронті, а щоб хоча б там кілька місяців людина побігала десь на полігоні, була готовою, а тоді вже, вже коли вона там і морально созріє, то тоді вже відправлять на фронт. Ну, десь так. Пане Вікторе, а от скажіть, ми з вами зараз обговорюємо ситуацію з огляду на те, що маємо на фронті, да, плюс-мінус, там ви от рахуєте, хто є в Україні. А якщо війна затягнеться на ще на рік, на два, на три, припустимо, так, ось така активна фаза, чи таке рішення буде неминучим, як ви думаєте? Ну, звичайно, я думаю так, що рано чи пізно доводиться приймати непопулярні рішення. У нас от було з 27 обов'язково, да, тепер зробили з 25. Зробити треба, може, там з 23 там, чи, ну, чи з 18, але з можливістю, наприклад, там для студентів відсрочку, ну, хоча б там на час бакалаврату. Да. От, можливо, доведеться приймати такі рішення. Хоча мені здається, що обидва суспільства, і українське, і російське, вже наскільки втомлені війною, що ще 3 роки, ну, хтось посипеться, не буде війна так довго. Я сподіваюся, не буде, так? Да, я сподіваюся, що ми їх пересидимо. Хоча от зараз, я думаю, що активно нас будуть мирити, починаючи з весни. Зараз Путін на переговори не піде, тому що він впевнений, от сьогодні, по сьогоднішньому дню, те, що він нас за зиму роздавить, зажене нас в блекаути, що посипеться фронт, що будуть такі випадки, як з-під Угледара, коли раз і бригада знялася так, що зніматиметься, що українці побіжать з фронту, кинуть фронт, і він, ну, фактично буде диктувати нам умови миру десь на весну. Якщо у нас фронт стоїть, мало того, якщо вистоїть ще фронт в Суджі, в Курську, то я думаю, що і Путін зрозуміє, що війна – це ситуація патова, і нас будуть змушувати до миру, ну, по процедурі заморозки конфлікту. Тобто, хто де став, там того і тапочки, просто перестати стріляти і все. Вікторе, а дозвольте тут теж уточнення, якраз теж хотіла з вами говорити, от, власне, різні сценарії, які є в суспільстві, які проговорюються на кухнях і не на кухнях. Скажіть, Путін, наприклад, от ви кажете, будуть нас примушувати до заморозки на лінії фронту. А Путін, він же сказав, що йому потрібно Запоріжжя і Херсон. Ви думаєте, що при якихось умовах він там збирається зупинятися, навіть припустимо, хоча нам цей варіант теж не подобається, заморозки на лінії фронту? Ну, якщо буде варіант або заморожувати конфлікт, або оголошувати мобілізацію, у них вже нанімають по 3 мільйони платять рублей в Москві, да, і в Білгородській області, ну, принаймні в двох регіонах, 3 мільйони за те, щоб там, типу, купити тіло, да, тушку купити, яку можна було б відправити. Зараз вони кажуть, що як мінімум 10 тисяч – це повнокровна дивізія корейців буде воювати. Да? Але рано чи пізно сточаться і корейці, сточаться і всі. І треба буде приймати непопулярні рішення. Або оголошувати мобілізацію на Росіївські. Нам доведеться додаткову мобілізацію зеркально оголошувати. Або йти на перемир'я. Причому нас до перемир'я будуть штовхати так звані друзі України. Китай, Туреччина, Бразилія будуть на перегонки, а давайте там в Стамбулі зберемося, да, там, хто буде перемовником, хто буде фасилітатором за столом переговорів. От, понятно, що зразу, що Зеленський з Путіним за стіл переговорів не сядуть, це будуть умовно якісь Арахамія з нашого боку, з тої сторони, Мединський якийсь там, чи ще хтось, якийсь навіть без статусу міністрів. От,
і будуть говорити там в режимі, як це у нас була зернова угода. Ми, типу, обіцяємо Ердогану, що ми перестаємо стріляти, і росіянці обіцяють, що вони, ми якби і не сторони переговорів, ми якби нашептуємо третім, і просто будуть, ну, спочатку зупинка, потім відвід важкої техніки, другий етап, третій там можливо часткова демобілізація, і можливий варіант навіть вводу там блакитних шоломів чи ОБСЄ на лінію розмежування. Тобто або буде фронт дуже низької малої інтенсивності, такий як він був, ну, за часів АТО, ОС, або взагалі буде заморожений конфлікт, і там умовно у нас 1 300 000 в армії, 1 000 000 дембільнем 300 залишиться. Так, десь, а це, ну, знаєте, те, що ви сказали, це трохи нагадує ці так звані стамбульські домовленості, недодомовленості, так би мовити, в 22-му році. І зараз так виходить, що велика вирогідність, що ми все одно, ну, не то, що до них повернемося, але тим не менш щось до схожого, так, на ваш погляд. Будуть, це типу умовний Мінськ 3 чи як? Ну, це точно жодних мирних угод не буде, тому що і в них, і в нас в Конституції написано, що Крим, ну, у нас написано Крим це Україна, у них написано Крим це Росія. Той, хто каже, давайте пожертвуємо Кримом, то той державний зрадник. Це від 10 років до вічного. От, і значить, Зеленський ніякої мирної угоди з Путіним не підпише. І ще раз, не буде ніякого миру. Єдиний варіант закінчення війни це її заморозка. Все, тобто, просто перестати стріляти. І далі ми обіцяємо комусь, да, в Стамбул буде, це буде Стамбул-2, умовно, якщо то вважати Стамбулом першим, Стамбул-2 будуть якісь угоди, де ми пообіцяємо Ердогану, що ми відводимо, що ми дембільнемо 1 000 000, що ми там важку техніку відведемо на 30 кілометрів від лінії зіткнення, умовно, да? От, і те ж саме зроблять путінці. Угу. Давайте, все ж таки, Володимира Зеленського є план перемоги, який він презентував західним партнерам, він вже про нього розповів в українському парламенті. Так, і власне у четвер, 17 жовтня, журналісти поставили питання про те, як США конкретно ставляться до плану перемоги України та його окремих аспектів, на що високопосадовець адміністрації в США сказав, що йде активна розмова про різні елементи плану, які були викладені Володимиром Зеленським. Ну і ця розмова була з Байденом, як і під час візиту глави української держави США, так і напередодні під час телефонного дзвінка. І говорить, значить, цей посадовець із адміністрації, що станом на зараз певні моменти плану з точки зору надання додаткових військових можливостей виконуються, однак щодо запрошення України до НАТО, то в цьому питанні немає абсолютно спільної думки. Хоча раніше була інформація, що ми нібито як ближче до НАТО, ніж ми думаємо. Тобто, що я так розумію, що був натяк, якщо вдається переконувати якихось міжнародних партнерів взяти нас до Альянсу. Чи от як ви можете прокоментувати цей перший пункт в плані перемоги Зеленського? Нам дуже би хотілося, щоб саме Байден, коли він після 5 листопада стає так званим кульгавою качкою, да, це сленговий вираз в самому політикумі Сполучених Штатів, да, коли обраний новий президент, але до 20 січня ще президентом, ще каденція буде Байдена, і він може зробити сміливі заяви, чому? Тому що вже все, він на виході, і він може дійсно там, ну, хоча б заявити про те, що Сполучені Штати запрошують Україну в НАТО. Сьогодні він там зустрічається з Шольцем. Якщо б вони зробили заяву, синхронізували, щоб і Байден таке сказав, і Шольц, це було б, звичайно, дуже класно для нас. Але якщо цього не буде, то Зеленський знову вкотре поставить себе, ну, таким хлопцем, який, ну, говорить аби що. От, уже не раз так було, да, починаючи там з увидіть мир в глаза Путіна, там з шашликів, і знову продовжуються слова, після яких там, після яких там вірить Зеленському ніхто не буде. Тому і я дуже обережно ставлюся до його висловлювань, в тому числі
до цього висловлювання, що НАТО для нас ближче, ніж хтось би хотів думати. А чому? Тому що НАТО – це військово-політичний блок. І якщо ми хочемо в цей джентльменський клуб зайти, то там треба умовно там навчитися їсти ножем і виделкою, от, а не руками. Для цього, ну, треба, щоб у нас ми політично відповідали стандартам НАТО, а це значить, щоб у нас була свобода преси, якої у нас немає, що Європа одного Орбана вивести не буде, навіщо там ще один такий самий. От, тому я би не став бути тут таким оптимістом, да? Нам головне там, типу, щоб нас обіцяли і щоб запустили оцей план там, типу, нашого входження в НАТО, а між тим поки що, щоб було там безпекові гарантії від, наприклад, Сполучених Штатів і Британії. От, можливо, ще якісь двосторонні угоди з іншими країнами, щоб коли заморозиться конфлікт з Росією, щоб ми розуміли, що ми якимсь чином убезпечені. Чому? Щоб не вийшло так, що ага, тих самих же ж балістики, шахедів Росія накопить і почне знову. Це перше. І друге ще ж, треба, щоб тут в план перемоги, у нас є свій план перемоги, але щоб в план перемоги і союзників було вписано, що згідно етичних стандартів європейської ж політики, агресор мусить бути наказаний. А як відомо, Путін дуже хоче, що якщо мир, то одна із умов миру Путіна – це зняття санкцій. Зняття санкцій. А санкції знімати не можна. Агресор мусить бути покараний і далі. От саме головне, чи погодиться Захід на примирення з Путіним, тому що Україна, ми можемо, да, там розвести війська, але ж конфлікт глибший, конфлікт не тільки України і Росії, конфлікт цивілізації і автократії, тоталітарної Росії, де Росія просто наплювала на всі рамкові міжнародні норми. От, на ту ж саму там Хельсінську угоду 75-го року. То проковтнути це світові, це значить визнати, що світ вкотре змінився і тепер можна все. Тому що, пам'ятаєте, в 91-му році, ну в 90-му ще, Ірак окупував Кувейт. Так от, тоді, виявляється, можна було зробити коаліцію і силою відбити Кувейту у Хусейна. От, коли там таліби, ну і терористи атакували у вересні 2001-го США, Сполучені Штати зайшли в Афганістан. Тобто проти когось вони можуть застосовувати силу, а проти когось бояться. Тобто виходить, діє правило, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Да? Там і виходить, що на сторожі права стоїть міжнародне співтовариство, якщо це не Росіюшка. От, і тут не може бути двойного стандарту. Тут треба, щоб вони от за нами слідкують, да, наші союзники, вони якби там на стрьомі стоять, щоб же ж, не дай Боже, там в Україні не було корупції, нам дорікають, там свободою слова, там дорікають, що у нас забагато корупція. Але й ми мусимо дорікнути. А ви будете до кінця стояти за міжнародне право чи проковтнете? От. Да. Пане Вікторе, ще зараз активно обговорюють момент, що Зеленський під час в розмові з Трампом сказав, що або Україна вступить в НАТО, або отримає ядерну зброю. Відразу після цієї ремарки президента з'явилися чутки, що нібито Україна серйозно розглядає таку опцію, проте її відразу на офіційному рівні відкинули, цяку думку і таку тезу. Ну, але якщо так все ж таки дивитися на речі, так, чи могло б це стати саме розробка ядерної зброї таким собі планом Б перемоги в цій війні, чи ні? Планом перемоги ні, планом стримування так. От стримування агресора на майбутнє. Проте
ну, я, наприклад, би хотів, щоб тут розмістили якісь натовські бази і, наприклад, там американську атомну зброю, якісь там тамагавки, да, розмістили. Це було б дуже класною гарантією для України в тому, що Росіюшка знову не полізе до нас. От, але, ну, будемо відвертими, там це так, аби сказати, я був на безпековій конференції, мені дуже поважні люди, бо я не експерт, я не технар, я чистий гуманітарій, але мені дуже поважні люди, які розбираються в темі, казали, що це за 2-3 тижні точно не зробиться, навіть за 2-3 місяці і навіть за 2-3 роки. Тобто це потрібно технології і час. Зараз для мене, особисто для мене, було б непогано там, типу, ну все, там раз нам не може гарантувати безпеку ніхто, ми гарантуємо її самі собі наявністю ядерної зброї. Ну, я так розумію, що дати дозвіл, ну давайте так, потенційно Україні розробити ядерну зброю і тримати її в себе, це гірше для Заходу, ніж дозволити їм бити нам їхню зброю всередину Російської Федерації, так? Да? Це ще гірше. Звичайно. Звичайно, розширення ядерного клубу – це завжди такий негативний маркер для західного світу. Да. От, але я думаю, що такі от теми і вкидаються тільки для того, щоб там Захід будоражить, і щоб вони все-таки приймали якісь рішення. Тобто скажіть нам, що ми в НАТО, скажіть, заткніть рота Путіну, скажіть, що суверенна Україна, суверенна і в тому вибирати, які її союзи. От, і ми самі, а не Путін за нас буде вибирати. Якщо Путін за нас буде щось вирішувати, то це вже втрата суверенітету. У нас вже, він Залужний в своїй статті дуже чітко сказав, що у нас Білорусь і Грузія фактично не є незалежними країнами. Вони вже сателіти Кремля і не проводять зовнішньої політики самостійної. Просто справа в тому, що поки в нас така дискусія є, то там Іран розробляє свою ядерну зброю, судячи з усього, так? КНДР кажуть про те, що їхня угода передбачає, що КНДР дає війська, тобто людей, живу силу, а Російська Федерація допомагає їм із ядеркою, так, передаючи якісь там свої інновації, розробки і тому подібне. Тобто виходить, оця вісь зла, вона зміцнюється. Да, на жаль, так. На жаль, так вона зміцнюється, і союз диктатур набирає вже характерних рис. І якщо там стримують Китай, тому що ринок Росії в Китаї це всього там 12%, от, то вони просто чіпляються ще за ринки інших країн і бояться там введення санкцій китайці, тому вони грають там такий нейтралітет. Хоча там, де можна допомагати, росіяшки, вони допомагають. От недавно в них знов китайці виграли тендер на 500 000 цих термобілизни. Ну, а це значить, що Путін збирається ще цю зиму воювати. Володимир Зеленський в інтерв'ю Financial Times говорить про те, що є три різних сценаріїв після виборів у Сполучених Штатах. Він каже, що один із них – це продовження підтримки з союзниками, тобто, так розумію, що цей темп підтримки, який ми маємо нині. І в залежності від того, хто переможе в цих перегонах у Білому домі, ми бачимо два інших шляхи розвитку, да? Каже президент. Однак він не уточняє, які саме, при кому саме, які шляхи розвитку будуть, так, події. Але якщо так дивитися по логіці, то якщо один сценарій – це що ми живемо так, як зараз, один по логіці збільшення воєнної підтримки, а інший зменшення воєнної підтримки, так, який нас очікує. Пане Вікторе, ваш прогноз після виборів у Сполучених Штатах, до яких ми наближаємось уже дуже швидко, ось 5 листопада вони мають відбутися. Що чекає на Україну, особливо в перший час? Я думаю, що, ну, по-перше, я все-таки сподіваюся, що виграє Каміла, і, значить, курс буде скориговано, але повністю не відмінено курс на підтримку України, на те, щоб Україна вистояла. Хоча прогнозовано більшість буде в Конгресі у республіканців, і в Сенаті, до речі, теж, і це об'єктивна реальність на два
роки. Проте я сподіваюся, що там після виборів попусте всіх, і в тому числі буде якась і у республіканців проукраїнська більшість, яка буде все-таки долати перешкоди, і ми будемо отримувати і гроші, і будемо отримувати зброю. От, тому що без американської підтримки ми точно не вистоїмо. Точно фронт рухне, і тоді, якщо там кажуть американці, все, ми вам не допомагаємо, ну, можна збирати речі і їхати в Польщу. Пане Вікторе, вдячна вам за цю розмову. Віктор Бобренко, експерт Бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку. Друзі, багато тез, багато тем обговорили, тому напишіть вашу думку стосовно будь-якої із того, що ви почули. Напишіть коментар, обов'язково підпишіться, ставте вподобайку. Для нас це дуже важливо сьогодні.